підбили підсумки. У селі Чорнолісці Тисминоцької громади прозвітували про виконання програми президента України «Велике будівництво на Прикарпатті» за 2021 рік. Розпочали зі спортивної сфери. Торік в області з'явились два спортивні зали – спортивна школа, басейн та спортивний комплекс. Двома новими об'єктами поповнилась галузь культури. У частині споруд зроблені ремонти. Нещодавно ми також відкривали вже оновлений музей писанки. Ви знаєте, що це унікальний музей на Прикарпатті, унікальний музей на Україні і, напевно, в цілому світі. Дуже багато туристів, відвідувачів приїжджає в Коломию, щоб побачити музей писанки. В Косівському районі ми будуємо і плануємо у 2022 році завершити культурно-мистецький комплекс «СБАН». Це також один той магніт, який буде прикрашати нашу область. Це народний дім у селі Пшеничники. Тут здійснювалася відповідна реконструкція, також дуже хороший, якісно зроблений народний дім. Площа 646,1 метри квадратних передбачається на 80 місць. А ще на Прикарпатті збудували три школи та два дитячі садки. Школа у селі Вишків. Також реконструкція. Площа 2802,2 метри квадратних. Відвідують 160 учнів. Школа у селищі Делятин. Це також дуже комфортабельна, хороша школа. Площею 1069,4 метри квадратних. І саме ви знаєте, що в селищі Делятин є дуже багато дітей, які ходять в цю школу. 378 учнів відвідують новозбудовану школу. Ще один школа номер 9 у місті Коломия. Реконструкція. Тут також хочу зазначити 761 метр квадратний. На фотографії ви можете спостерігати. Відвідують цю школу, оскільки Коломия багато дітей, 1264 учні. Щодо дошкільних закладів освіти, один із дитсадків з'явився у селі Чорнолісці, інший – у Івано-Франківську. Чимало зроблено й у медичній галузі. Вдалося відкрити 7 амбулаторій, 5 приймальних відділень. Відповідно, у нас запрацювали нових 13 УЗД, 7 КТ і 8 рентген-апаратів. А ще на території Прикарпаття відремонтовано та збудовано 213 кілометрів доріг державного значення і 65 кілометрів місцевих автошляхів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».